Цілий клас дітей зупинився, аби сфотографуватися із новим фотооб'єктом міста. Менше ніж за півгодини тут зробили селфі кілька перехожих. Не кожен розуміє, що це, та подобається майже всім. Мені подобається. Чого? Чому? Бо я не знаю, бо дуже приємно так подивитися. Та я люблю Хмельницький. Мені подобається, я би стала фотографіруватися. Чому? Ну, він красивий, виражає чувства своїх городу, тому очень даже позитивний знак. А що погано? Правильно, для приїжджих, хай дивляться, який ми Хмельницький. А що, хорошо? На перехресті Прибузької, щоб на березі Бугу, щоб можна було напротив острова сфоткатись. Тут, а в центрі, я не знаю, але хай буде. Понад 200 хмельничан подібний знак у місті Хмельницькому бачити хотіли б. На сайті електронних петицій, тобто єдиної мережі електронних петицій, де є Хмельницький, така петиція, що люди хочуть напис «Я люблю, відповідно, місто Хмельницький», зібрала 258 голосів. Власне, голосування йде близько 2 місяців, до завершення голосування залишилось 28 днів. Ну, з такими темпами вона не набере необхідних 500 голосів. Чи назбирає петиція необхідну кількість голосів – питання відкрите, втім, для міської влади, як то кажуть, баба з возу, кобилі легше. Хочу запевнити всіх хмельничан, що даний напис був зроблений за рахунок приватного підприємства, тобто власників центрального універмагу, і власне з бюджету кошти на цей напис не виділялися. Обійшовся знак у понад 40 тисяч гривень і викликав хвилю обурення у соцмережі. Так, напис вважають попсою, пропонують додати замість серця сумку, як символ Хмельницького базару і ЦУМу. Як на мене, та фотозона вже є доволі таки застарілою, так? Вона вже, коли була, мабуть, 3 роки назад, вона була більш такою сучасною і, можливо, тоді була б актуальною. Наразі вона вже в всіх маленьких райцентрах навіть є. І таке воно доволі таке вже затерте. А якщо ще говорити про фон, це реклама, які заклеєні на ЦУМі суцільні, там туфлі, там ще щось продають, то там тільки бракує, як бачив, одну з фотошап, це замість сердечка поставити рабу базарну сумку. Втім, проблема не в зовнішньому вигляді, а в самому місці, де розташували знак. Частині хмельничан подобається, тобто вони в захваті, інша частина критикує через те, що неподалік, тобто власне під приміщенням центрального універмагу, були масові розстріли. Тобто це вже питання, які повинні сказати історики. Наталка Бахамент, Антон Чапалда, новини, телеканал ТВ7+.